Ці кадри яскраво демонструють, з якою небезпекою стикаються на полі бою наші захисники. Вірогідність отримати поранення у таких умовах надзвичайно висока. Якщо осколки чи ворожа куля таки поранили бійця, його життя залежить від правильних дій побратимів та бойових медиків. Все буде добре. Серед тих, хто рятує українських воїнів на передовій, ще з 2014 року фахівці добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри». Особливий акцент на тому, що ви можете вичищати тільки те, що ви бачите. Проходити далі по трахеї вниз не потрібно. Тобто ви можете зробити гірше, ви можете її пошкодити. Своїм досвідом бойові медики регулярно діляться на вишколах. Курсанти отримують і теоретичні знання, і практичні. Та нога, яка залишилась зверху, підтягуємо її. І дивимося, щоб голова не падала назад. Якщо падає, виправляємо її. І останнє, що робимо, нахиляємось, слухаємо, що дихає. А ось так курсанти закріплюють знання, отримані під час інтенсиву. Под ствола работать. Мы до тебя будем подходить. Прибери зброю. Два человека выдвинутся к тебе на помощь. Чуешь? Чую, давай швидше! Це так звані симуляції. Під час них інструктори моделюють ситуації, які можуть виникнути на передовій. Воздух! Та-та-та-та-та-та-та! Андрей, поможи! Папа! Стой, не помогай! Стоєв! Завдання курсантів – відпрацювати сценарій у польових умовах. За легендою, один з бійців отримав важке поранення. Йому потрібно надати домедичну допомогу і доставити до побратимів. Та-та-та! Крий, крий! Вже скоро пораненого завантажують у спеціальну автівку, щоб вивезти з поля бою до наступної точки, більш безпечної. Везем до вас поранено. На евакуаційну групу чекає інший спецтранспорт. Бійця перевантажують і знову в дорогу. Кінцева точка призначення – стабілізаційний пункт. Вже тут поранений отримує повний спектр медичної допомоги. Чи ребра мають рух один по відношенню до одного? У тебе ліва сторона явно збільшена. Плюс! Це лише одне з нелегких завдань в рамках розширеної програми госпітальєрів. Такий вишкіл триває майже два тижні. База, на якій ми викладаємо, це власне міжнародні протоколи, те, як це робить весь цивілізований світ. Війна до 22-го року, війна після нього – це дві різні війни абсолютно. Тому, в тому числі, опираючись на наш досвід, ми певні акценти ми розставляємо, що на це зверніть увагу, а це от прям ми вас не випустимо з вишколу, якщо ви цього не будете знати. Тобто певні речі ми там прям жирним червоним підкреслюємо. Намагаємося, перше, ввести людей в стрес, фізичне виснаження, оскільки в спокійних умовах, наприклад, в міських забудовах або в кабінетах досягається певні відпрацювання певних навичок, але комплексність їх плюс фізичне навантаження дають своє. Людина губиться, людина, можливо, і панікує навіть. Тому ми поєднуємо навчання саме по наданню медичної допомоги і, знову ж таки, щоб врахування тактичної ситуації. Це найважливіше, оскільки підставляти себе і травмуватись – це тільки навантажує наступний етап евакуації. І такий підхід йде на користь навіть людям з обширними медичними знаннями, каже Поліна. Вона – лікарка-інтерн. Контролювати свої емоції, а найважче – це працювати в команді, тому що, здається, що працювати в команді легко, але насправді дуже всі губляться, не знають, що робити. Тобто ти знаєш алгоритм, але ти постійно з нього збиваєшся, тому потрібно його постійно напрацьовувати. Ти можеш будь-що спитати і завжди тобі буде надана відповідь. І неважливо, чи це навчальний час, чи це час відпочинку. Тобто тобі все, як то кажуть, розжують і покладуть в ротик. Тільки ковтни. Загалом через різні вишколи госпітальєрів пройшли вже тисячі курсантів. Навіть цивільні люди можуть стикнутися з наслідками війни в звичайному цивільному житті, там, де начебто снаряди не літають, але всяке може бути. Всі бійці теж повинні мати хоча б мінімальні необхідні навички для надання допомоги хоча б самим собі або своєму пораненому, щоб він принаймні дожив до моменту, коли до нього добіжить медик групи або вже буде він переданий команді фахових медиків. Тому що дуже значна частина смертей, більше 80%,
80% – це саме від тих поранень, з якими може працювати навіть не фахова особа. В планах госпітальєрів – продовжувати свою просвітницьку роботу в перервах між ротаціями. Працюємо майже нон-стопом. Але коли до тебе телефонують і кажуть, що от була робота, дякую за науку, і типу, там, допомогу там, побратимам або сам вижив, то це типу, те, що дозволяє себе в кущі зібрати і якось рухатися далі. Анатолій Журавльов, Василь Дендін, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтермарафон. Єдині новини».